Омбудсменів нової каденції представили майже 4 години тому у залі засідань міської ради. Їх обирали серед 35 бажаючих стати цього року представниками уповноважених з прав дітей. Новоспеченим захисникам прав людей міський голова Володимир Гройсман вручив свідоцтво та стратегію «Вінниця-2020». Мені би дуже хотілося, щоб найближчим часом у нас з вами з'явився реальний план дій нашої роботи до кінця року і на наступний рік, де ми чітко визначили, що, як, в якій послідовності ми будемо з вами робити. Щоб цей план, який ми з вами спільно затвердимо, став основою для всіх, в тому числі і дорослих, щодо його реалізації. Я вірю у те, що ми зможемо з вами за цю каденцію багато чого зробити по відношенню до дітей.